з наукою дружить, і у школі бездоганній, просто й весело, щоб жить. Подивіться ви довкола, скільки хлопчиків і дівчат зібрались в нашій школі, щоб новеньке щось вивчать. Тож давайте ми всі разом зробимо крок в країну знань, і за руки, клас за класом, підемо в новий світ пізнань. Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо нашу велику дружню шкільну родину новачків, наших першокласників. Ласково просимо, друзі, бурхливими оплесками зустрічайте першокласників та їхніх батьків. Дорогою до знань маленьких школяриків поведе їхня перша вчителька Тамара Миколаївна Мельник. Прапор державний – це гордість і сила, вічності частка, історії мить.
Тільки погляну на символ держави, знову побачу небо блакить. Знову почую я пісню українську, що прославляє народ трудовий. Прапор державний – це гордість і сила, символ історії вічно живий. Ува, школа! Для внесення державного прапору України і прапору ліцею стояти струнко. Рівняй на прапори, внести прапори. Початку нового навчального 1919-20 року в Чорнухинському ліцеї імені Григорія Савича Сковороди вважаю розпочати. Наші горі вже не
У краю дитинства, за морями мрій, знань країна дивна споконвіку є. І дійти до неї той лише зуміє, хто багато праці школі віддає. З кожним роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас. З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор навчального закладу Любов Андріївна Сережин. Дорогі діти, шановні батьки, педагогічний колектив школи та всі присутні, я щиро вітаю всіх нас з початком нового навчального року. Перш за все, щоб його розпочати, я хочу завершити підсумком минулого року і вручити грамоти учням, похвальні листи учням, які після успішного проходження практики завершили навчальний рік. Тому дозвольте вручити похвальний лист Міщенко Вероніці Анатоліївні. Полонському Євгенію. Карбан Дарії. Кирпі Каріні. Яцюк Євгенії. Давиденко Анні. Дякую батькам, педагогічним працівникам, які сприяли успішному завершенню навчального минулого року цим учням, що були вручені похвальні листи. Разом з тим, під час літніх канікул було проведено оздоровлення учнів перших-четвертих класів. Відрадно те, що селищна рада в цьому навчальному році вперше виділила для школи повністю кошти для оздоровлення, і дирекції не прийшлося збирати спонсорів по тисячі чи по якійсь сумі грошей. Це дуже відрадно і дуже відчутно, як для мене керівника. Також велику і важливу місію виконали батьки учнів у кожному класі. Вони провели поточний ремонт, і мені дуже приємно заходити в класи, де по-господарськи було проведено ремонт. Я дякую всім вам, батьки, за той вклад, який внесли в ремонт школи. Також селищною радою для ремонту кабінетів, коридорів було виділено суму 11 720 гривень
на яку було придбано фарбу та інші будівельні матеріали. Селищна рада у цьому році придбала для школи ігровий майданчик, який буде встановлений біля приміщення початкової школи. У цьому навчальному році для поліпшення матеріальної бази школи буде отримано ресурсну кімнату на суму 448 тисяч 768 гривень. Також для навчання та поліпшення матеріальної бази для вчителя першого класу та для учнів буде отримано технічне оснащення та унаочнення для навчально-виховного процесу. Отже, держава разом з тим і місцева влада турбується про поліпшення матеріальної бази нашої школи. Наприклад, ресурсна кімната, яка буде отримана, вона буде тільки у районі для нашої школи. Тому, звичайно, я думаю, слід і звертати увагу на те, що наповнюваність учнями в нашій школі найвища серед учнів району. В нашій школі на сьогоднішній день зараховано 352 учні. Тож, розпочинається навчальний рік. Я бажаю педагогічним працівникам школи успішної професійної самореалізації, батькам співпраці з педагогічним колективом. А наше ключове завдання всіх педагогічного колективу, батьків, громадськості – це успішна молода людина, успішний учень, який буде навчатися в нашій школі. Тож я бажаю удачного і успішного навчання, благополуччя, Божої благодаті, не втрачати здоров'я, примножувати свої здобутки, самореалізовуватися і, звичайно, розвиватися, так як вимагає сьогодення у всьому світі. Щасливої дороги у новий навчальний рік! У цю урочисту святкову мить привітання гостей щирі прийміть. До вітального слова запрошується Олександр Василенко, селищний голова. Доброго дня, шановна громада. Дозвольте щиро, від щирого серця привітати сьогоднішнім святом, Днем знань. Сьогодні урочисте, таке святкове піднесене свято по всій нашій незалежній ненці України. А воно дійсно можна назвати його вже народним, адже підготовка до проведення цього свята, шалена і з боку педагогічного колективу, з боку самих батьків, з боку самих дітей. Сьогодні по-справжньому, по-новому урочисте свято для наших сьогоднішніх першачків, адже для них це перший крок у жагу знань, у пізнання, у нове життя. Давайте всі разом побажаємо їм натхнення, здоров'я, щоб в них ніколи, як кажуть, не полишало бажання і натхнення до жаги знань, до здобуття нового. Шановний педагогічний колектив, на вас сьогодні дуже велика відповідальність у формуванні нового покоління нашої держави. Це надзвичайно важлива місія. Я вас і вітаю з цим, як кажуть, і співчуваю, тому що в сучасних умовах, надзвичайно бурхливих умовах, надзвичайно важко встигати за цим. Але Чернухинська школа, на мою думку, на велике переконання, в цьому справляється. Шановні батьки, вас також зі святом, у вас сьогоднішнього дня прибавилося обов'язків своїх сімейних. І щоб нашим першачкам трішки легше і краще навчалося, від селищної ради прийміть невеличкі подарунки, а всіх інших зі святом щастя, миру на нашій ненці Україні. Зі святом вас, гості! Принагідно, у
співпраці Чернухинської селищної ради із нашими сільськогосподарськими орендарями за соціальні угоди. Також прийміть подарунки і від організації «Кернел». Привітання із Святом Знань. Будь ласка. В нашому святі, за традицією, найпочесніше місце належить першокласникам. Сьогодні вперше школа їх зустрічає. Невздовзі для них дзвоник пролунає. А зараз слово вам, дорогі першокласники. Перший раз у перший клас, він не кличе.
вічність. Для нас журавлі кличе, перші класи рідні знання кличе. Я ребенок уже взрослый, читаю, пишу, сама могу садить за хлебом, пузи каблет вожу. Но ведь нигде не бываю, отовсюду слышу я, как кабина называют, все малявкали меня. Эй, малявка, раздается дома, в школе, во дворе. Эй, малявка, эй, малявка, надоело слушать мне. Эй, малявка, раздается дома, в школе, во дворе. Эй, малявка, эй, малявка, надоело слышать мне. Долго будет меня мелкой называть, а мы взрослой очень скоро будем вместе зажигать. Кашу кушаю с добавкой и с гантелями с утра. Вырасту большой и сильный, что вы скажете тогда? Эй, малявка, раздается дома, в школе, во дворе. Эй, малявка, эй, малявка, надоело слушать мне. Эй, малявка, раздается дома, в школе, во дворе. Эй, малявка, эй, малявка, надоело слышать мне. Я буду сильной, я буду взрослой, я буду очень-очень-очень взрослой. Ем витамины и приседаю, на физкультуру налегаю. Через годик, вот вам страха, я уже больше не малявка. Она уже больше не малявка, я уже больше не малявка. Эй, малявка! Эй, малявка! Сперечатися, що основними господарями школи є учні 11 класу, які сьогодні відзначають останній 1 вересень у стінах рідної школи. Шановні однокласники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так, 10 років тому, щасливі і схвильовані з татами і мамами, ви переступили поріг школи. Для вас вона стала другою домівкою, тож слово вам. Не бійся, першокласнику, вступай в країну знань. Вона є світлим променем, надії і сподівань. Перший клас сьогодні вам відчиняє двері. Порадуйте тати, мам, поважайте вчителів, добрих друзів майте. На 12 завжди вчіться, а дві як не знайте. В школу перший раз йдеш. Гарна форма, в руках квіти. Хай буде дружній весь твій клас, що вчились невідмінно діти. Вчителів завжди шануй, чи буквар до дірки. Нехай тішаться батьки за твої оцінки. А ми останній рік йдемо, за школи топчемо стежки. І теж мужніємо, ростемо, сюди йдемо залюбки. Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, усім нам дуже повезло. Що в нас такі хороші діти, найкращі світі вчителі.
І вам тоді те добре буде, найкраще місце на землі. Шановні наставники, дорогі друзі, чутливі, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо, що в цьому році ми будемо такими, як завжди. Щось недовчимо, десь пишемо, щось підглянемо, але ж не тільки в цьому полягає шкільне життя. Спасибі вам за те, що разом з нами ви ділите всі радощі і печалі. Повірте, ми пишаємося вами. Дорогі вчителі, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасали доброта, здоров'я, радощі і сили. Щоб ваш важкий і почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки радість вам принесе. Щоб, не дивлячись на кампусні реформи, ви ніколи не втрачали бадьорої форми. Дорогі наші вчителі, перед вами схиляємося у поклоні, усі найкращі квіти на землі даруємо ми вам сьогодні. Вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високі небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі, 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 в школі все життя минає. Українці, велика родина, кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна, єдина, повна надії, любові, добра. Ми, українці, народ свій танковий, людям усім ми бажаємо тепла. Край дивовижний у нас, веселковий, мрії здійснить, як возмах укрила. Україна, це наш дім. Прийняті снями глуховинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми є.
Радісно учнів зустрічає. Це найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає. Для батьків, вчителів та дітей. Бо сьогодні початок навчання. Нас чекають нові відкриття. І уроки, і перерви, і змагання. Дні у школі – це наше життя. Право дати перший дзвоник у 2019-2020 навчальному році надається учневі 11 класу в Язовському Азарію та учениці 1 класу Кульченко Дар'ї. У новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог. Ува, школа! Для винесення державного прапору України і прапору ліцею стояти струнко. Рівняння на прапори. Винести прапори. В Чорнухинському ліцеї імені Григорія Савича Сковороди вважаю завершеним. Thank you.
життя. Хай наші школі ще заживеться. Чорну квітисто щастя оживе. Вирушають малі першокласники разом з вчителькою в клас. Поруч з ними дорослі наставники, що йдуть в 11 клас. Право першими переступити поріг країни знань надається першокласникам, а супроводжуватимуть їх учні 11 класу. Щасливої дороги, Україну знань!